місто створюють люди, які в ньому живуть. 26-річний хлопець працює в ДСНС 5 років. І за цей час взяв участь у ліквідації понад 1500 пожеж. Врятував не одне життя, за що отримав 2 медалі. За заслуги у службі 2-го ступеня та захисник вітчизни. Я захотів стати пожежним ще в 10 класі. У мене прийшла дуже неприємна ситуація. У мене на глазах друга вдарила током. И я ему не мог оказать помощь. И после этого я решил пойти в пожарную охрану, чтобы больше у меня никогда таких подобных ситуаций не было. И в любой ситуации, в которой я окажусь, чтобы я оказал помощь. За одну добу бригада ДСНС виїжджає на виклик від 5 до 25 разів. Але буває так, що рятувальники стають свідками надзвичайних подій просто по дорозі. Тоді доводиться діяти не за інструкцією. Допомагати, рятувати життя, часом ризикувати своїм власним. Ми працюємо не за денежне вознаграждення, не за какую-то славу или награды. Ми працюємо, можна сказати, на ентузіазмі. Кожного разу, виходячи на чергування, Денис Міхеєв не знає, чим воно закінчиться. Проте героєм себе не вважає. А все тому, що робота рятувальника для нього – це не професія, а покликання. Я і мої колеги, ми хочемо зробити наш город більш безпечним, для того, щоб людям жилось намного проще і легше. Команда Дніпра – це люди різних професій, але з однією метою – зробити наше місто кращим та зручнішим для життя.